Коротко доповім про стан справ у місті. Сьогодні у нас підприємство теплопостачання працює стабільно, без змін. Підприємство водопостачання також. Вода всім абонентам подається цілодобово, незважаючи, там, можливо, в когось десь якісь незначні пориви, але вони всуваються протягом доби, максимум двох. Тому все здійснюється згідно графіків подачі. Було запитання з приводу теплоносія десь на території радіоприводного заводу. Повірте мені, контролюється теплоносій при виході з котельні, при вході в котельню. Якщо у вас, можливо, в будинку або в квартирі невідповідної температури теплоносій, зверніться, будь ласка, до голови ОСББ своєї, можливо, там питання у внутрішньобудинкових мережах, але по тепломережі питань ніяких немає. З приводу вивезення сміття, також все здійснюється по графіку. Погода у нас, як ви бачите, нестабільна. Коли сніг, коли дощ. Підприємство працює над тим, щоб утримувати дороги в зимовому періоді. Прочистку снігу пройшли на добре. Скажімо так, було запитання по провулку Кільцевий, що ніколи не доїжджає туди техніка. Прийнято запитання, ну, не готовий відповісти, тому що я так, наскільки я знаю, це тупіковий провулочок, де тяжко заїхати комунальній техніці великій, але прийнято до уваги, комунальним підприємством буде зауважено. Але всі заявки ви правильно зазначили, зазначайте до ваших кварткомів, і кварткоми мають безпосередньо прямий зв'язок з працівниками СКП «Комунальник». Вивезення сміття у нас відбувається стабільно. По іншим комунальним установам і закладам ніяких питань немає. Ми сьогодні плідно працюємо над формуванням основного фінансового документу на 2024 рік. Це бюджет 2024 року нашої територіальної громади. Проведені робочі групи, депутатські комісії. На наступному тижні у нас запланована сесія, на якій ми будемо вже приймати бюджет Смілянської громади на 2024 рік. Звичайно, він буде тяжкий, тому що всі ви знаєте, що у нас з бюджету вилучено грошове забезпечення з жовтня місяця 2023 року і протягом 2024 року. Це, звичайно, понесе фінансові втрати для нашого бюджету, але все ж таки, я думаю, ми його приймемо стабільний, забезпечимо всі безпосередньо захищені статті, це заробітні плати, це енергоносії, це поточні видатки, а по кап-видаткам, звичайно, ніяких кап-видатків, крім того, що ми будемо доробляти в наступному році, не буде. Ми обов'язково, було запитання з приводу вулиці Мічуріна, чи буде в цьому році погода, якщо буде дозволяти, ми будемо влаштовувати тротуарну плитку, асфальтобетонне покриття буде перенесено, укладання асфальтобетонного покриття перенесено на наступний рік. З приводу захисників України і перехрестя захисників України і вулиці Богдана Хмельницького, ну, сьогодні роботи не завершені, це перший момент. Другий момент, асфальтобетонне покриття на вулиці Богдана Хмельницького ми не трогали, ми не реконструювали, тому завжди там була така проблема на цьому перехресті з водою, нікуди вона не ділася. В наступному році вже по закінченню робіт по бульвару по Богдана Хмельницького будемо вирішувати ці питання. З приводу лежачих поліцейських, також навесні будемо вирішувати питання, в тому числі і на вулиці Захисників України, тому що дійсно там сталося ДТП, дуже таке масштабне, скажімо, не то, що масштабне, а таке трагічне. Тому будемо вирішувати питання з приводу встановлення лежачих поліцейських на аварійних ділянках дороги. Але там це буде не тільки, скажімо так, на вулиці Захисників України, а і на інших вулицях. Але в нас запрацює з січня місяця безпечне місто, тому я думаю, всі повинні дотримуватись правил дорожнього руху, як велосипедисти, як пішоходи, так і водії транспортних засобів. Питання щодо камер на в'їзді в місто зі сторони ВОГу. Їх поставили, але в них є спалах, який дуже засліплює в темний час. Не дивіться вгору, дивіться вниз. І він не буде засліплювати. Не майте таку цікавість дивитися вгору, чи вас фотографує, чи не сфотографує. Фотографує всіх, дивіться вниз і все нормально. Рекомендую, сам особисто це проходить. З приводу комунікації з громадою, зазначу ще раз, у нас працює диспетчерська служба 2301, де ви можете залишити свою заявку. Крім того, майже щотижня стараюсь виходити до прямого ефіру, де ви можете задавати питання. Не хочу зараз анонсувати той сервіс, який ми у нас в роботі, в зв'язку з
військовим станом він призупинений, але все ж таки ми потихеньку продовжуємо цю роботу. Я думаю, що в наступному році в нас запрацює зовсім інший сервіс комунікації, зокрема по гаджетам, там де буде електронний зв'язок з владою, з громадою і зворотній зв'язок в тому числі. З приводу встановлення лічильника був запит від КП «Водгео», це була пропозиція. Якщо мешканці не встановлюють лічильник за свої кошти, він буде встановлений за кошти працівників «Водгео», не працівників, а підприємства КП «Водгео», але буде зовсім різна плата. Тому дочитуйте, будь ласка, ту постанову до кінця, яку ви зазначили, і буде прийнято, ну, прийміть рішення, або ви самі купуєте лічильник і сплачуєте меншу абонентську плату, або буде встановлений лічильник за кошти підприємства КП «Водгео» по інвестиційній програмі, буде зовсім інша абонентська плата. Всі питання по КП «Водгео», будь ласка, задавайте в абонентський відділ, вони постійно на зв'язку, постійно працюють, у нас вже 3 абонентські точки, тому, будь ласка, якщо є запитання, задавайте. Паркан на вулиці Ротондівській. Я сказав, що прийнято, хоч то і не наш об'єкт, я не буду зазначати, чий то об'єкт, але навесні ми або спільними зусиллями, або самі обов'язково його зробимо. Але я хочу зазначити, що ми його обстежували, так, дійсно він там підпертий, паркан цей підпертий дерев'яними опорами, але з території іншої він також взятий на розтяжки, тому на сьогоднішній день він не несе загрозливого стану. Так, він дійсно в аварійному стані, але об'єкт не міський, ну, по весні ми приймемо всі міри. Дуже багато запитань з приводу харчування в садочках, в наших дошкільних навчальних закладах. Ну, от, як бачите, місяць назад було дуже багато запитань, чому немає гарячого харчування. Сьогодні багато запитань, чому дороге харчування. Ну, всі ви знаєте, що харчування було без м'яса, без риби, без молочних продуктів, без сирів. На сьогодні ми заклали на 2024 рік харчування в дошкільних навчальних закладах, а також харчування в загальноосвітніх школах, це для категорійних дітей, для дітей перших, четвертих класів, для всіх бажаючих. Провели вже конкурсні торги в дошкільних навчальних закладах. Є переможець, сьогодні розглядається документація. Все вірно чи все невірно. Тому, як то кажуть, не знаєш, як зробити, зроби по закону. Просили дуже батьки гаряче харчування. Ми на вимогу батьків вводимо з наступного року гаряче харчування. Тепер деякі батьки кажуть, що це дорого і дитина не зможе харчуватися, тому що батьки не зможуть проплатити. Тому вирішіть, будь ласка, на своїх загальних зборах в дитячих садочках, як ви бажаєте харчуватися, але у нас є вимоги по закону, що, ну, якщо гаряче харчування, воно не може бути без м'яса, без риби. Тому ми вводимо такі послуги з гарячого харчування з наступного року. Я хочу сказати, що це не тільки дорого для батьків, це дорого і для міського бюджету. От у нас на харчування на наступний рік в проєкті бюджету, знову ж таки зазначу, закладено 18 мільйонів гривень, тому що ми повинні категорійних дітей, деяких харчувати безкоштовно, деяких 50 на 50. Деяким відшкодовувати батьківську плату ми ділимо 70 на 30, 70% це батьківська плата, 30% це кошти міського бюджету, тому 18 мільйонів також це буде плата міського бюджету. Пишуть, що м'ясо і рибу батьки можуть давати і вдома. Ну, а деякі не можуть давати. Ну, давайте ми визначимося, і ви визначите перш за все між собою, між батьками, тому що ми зобов'язані і на прохання батьків. Багато було запитань буквально місяць-два тому назад, в тому числі в прямому ефірі, що чому немає харчування. Були дзвінки на гарячу лінію урядову. Ну, давайте всі згадаємо і будемо чесними і правдивими. На вимогу вашу ж, ну, не особисто вас, а на вимогу батьків ми запроваджуємо дитяче харчування. У нас на сьогодні, я ще раз кажу, проведені торги. Будь ласка, зберіться своїми зборами. Ми, поки у нас ще не підписано договір, ну, вам рекомендую це зробити найближчим часом, найближчі дні, 2-3 дні. Зберіться, прийміть рішення, напишіть своє рішення письмово до управління освіти, молоді і спорту, воно обов'язково буде розглянуто. А чому такий складний маршрут 48-го зробили, а не додатково ввели 37-й маршрут? Коли 37-й не їздив, всім було гарно? Ну от скажіть, будь ласка.
Ну, я просто чесно вражений від того, коли ти щось стараєшся зробити, ввести 37-й маршрут і полегшити справу і пересування наших людей з мікрорайону Почтового, тепер складний маршрут для 48-го. Будь ласка, ну давайте не будемо егоїстами, кожен буде жити в своїй якісь такі ракушки, ми всі живемо в одному місті. В такий складний час ми зробили такий складний маршрут. В деяких громадах взагалі маршрутів немає, розумієте? Ви деякі говорять, коли міська влада буде всі кошти на ЗСУ, то давайте взагалі відмінимо ці маршрути і будемо всі кошти перераховувати на ЗСУ. Коли будуть пільгові маршрути, коли буде то, коли буде сьо, зробили спеціально для того, щоб підприємець, звичайно, він 37-й маршрут перевозить 2-3 людини, ви це прекрасно знаєте. Зробили 48-й, він просто робить петлю, заїжджає, завозить або забирає людей з 37-го маршруту, їх відрізати, мікрорайон Почтовий. Ну, зробили такий маршрут, ну, задля людей, скажімо так. Ну, комусь він не влаштовує, тому що хтось на 2 хвилини або на 3 затримується в автобусі. Люди, будьте добріші один до одного, я вас просто прошу. Я щиро дякую Збройним силам України, перш за все. Я щиро дякую волонтерам. Руху. Ми надалі продовжуємо допомагати, як коштами міського бюджету, як благодійниками, як підприємцями нашого міста. Всіх прошу долучатися активно, донатити своїм знайомим, своїм друзям, донатити на Збройні Сили України заради нашої перемоги. І ще раз прошу, давайте будемо єдні, давайте будемо єдині, тому що в єдності буде наша перемога. Якщо ми будемо не єдні, перемоги ми довго-довго будемо чекати. Тому, люди, будьте добрішими, будьте милішими. Я дякую волонтерському всьому руху. Ми далі продовжуємо допомагати і будемо допомагати Збройним силам України. Незважаючи на тяжкий бюджет, ми в наступному році обов'язково будемо допомагати Збройним силам, як коштами колективу, так і коштами міського бюджету. Тому слава Україні, все буде Україна.